У Дніпрі 26 липня погасили марку, присвячену СБУ. Вона завершує серію «Слава силам оборони і безпеки України». До неї також випустили конверт першого дня та художній немаркований, а також картку, розповідає директор Дніпропетровського філіалу «Укрпошти» Антон Ізотов. Автором є відомий художник України Олександр Ахапкін. От, він вже другу марку создав. Це перша марка, це була головне управління розвідки. Антон Ізотов каже, фото для листівки надали силовики. На дизайні марки зображений співробітник СБУ на фоні гвинтокрила. Сьогоднішній вихід в обіг марки Служба безпеки України свідчить про те, що суспільство має значний рівень довіри якраз до служби, яка на сьогоднішній день пліч-опліч збройними силами, з представниками інших збройних формувань, сил оборони, боронить нашу країну від агресора. Після спецпогашення марки у Дніпрі стартував її продаж. У головпоштамті міста зібралися філателісти, аби придбати фінальний набір серії. В'ячеслав колекціонує марки вже понад 50 років. Каже, не пропустив ще жодного погашення марки, присвяченої силам оборони і безпеки України. Я дуже рад, що вийшла дана марка очередная нашим воїнам, захисникам України. Тому у мене на серці тут радість большая. Євген також вирішив придбати марку. Чоловік – член спілки філателістів України. Каже, дизайн нової марки сподобався. 5 аркушів марок взяв. Ну, там по 3, по 4 конверти. Ну, я там для родичів беру, там собі в колекцію, у мене там інші колекціонери з інших міст просять, щоб я їм вислав, бо це ж гашено місце Дніпро. А, наприклад, в мене знайомий, він зі Львова, він теж хоче мати гашення з містом Дніпро. Загальний тираж – 1 075 000. За словами Антона Ізотова, Дніпропетровська дирекція «Укрпошти» отримала 8130 примірників блоків. В одному комплекті 5 марок. Антон Сіренко, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.